Туристичний потенціал Харківщини очима молоді. У Харкові відбувся фінал студентського конкурсу на кращу авторську екскурсію «Відкриваємо Харківщину». Конкурс провели за підтримки Харківської облдержадміністрації. Який доробок представила харківська молодь та хто став переможцем, дізнавались наші кореспонденти. Призерка конкурсу Яна Проскуріна, студентка Харківської державної академії культури, участь у такому масштабному конкурсі бере вперше. Каже, розробка екскурсії – цікавий і захоплюючий досвід, бо потрібно було не лише придумати тему, а й продумати маршрут і відзняти відеоролик. Над цим працювала разом із сокурсниками. У нас була екскурсія «Світ харківських греків-науковців», тобто про людей грецького походження, які проживали у Харкові і займалися наукою. Наприклад, з медичним інститутом у нас був пов'язаний Попандополо Іван Васильович, який займався медициною, наукою. Він перший відкрив лікарню, яку жителі Харкова називали з любов'ю «Попандополовська лікарня». Руслан Папович, який також став призером конкурсу, тему екскурсії присвятив Харкову торговельному. Маршрут, за задумом автора, прокладений найбільш важливими з точки зору економіки та торгівлі місцями Харкова, як історичними, так і сучасними. Вперше було достатньо тяжело, але це великий опит для мене. Попробувати себе в цьому, як-то розкритися, показати своє знання. А второе, мабуть, то, як нам говорять на різних предметах, принести щось нове в цей бізнес і в цю сферу. Група учасниць з Харківського кооперативного торгово-економічного коледжу розробили екскурсію, присвячену кооперації на Харківщині. Цю роботу також визнали однією з кращих. Показали, где находилась первая кооперативная школа, где вторая была кооперативная школа. Также показали улицу одну из первых в Харькове, которая это кооперативная. Ну, то, что самое такое интересное. Также показали еще кофейню, полностью связанную с нашей темой экскурсии. Это, безусловно, полезный опыт для нас, так как мы все равно в дальнейшем будем это же разрабатывать, нам нужно будет по дальнейшей нашей жизни. Такий конкурс, проведений за підтримки Харківської облдержадміністрації у регіоні, був проведений вперше, розповіли організатори. І він викликав цікавість у молоді. Його учасниками стали 9 вишів та близько 40 студентів. Перш за все ті, чия майбутня спеціальність пов'язана з туризмом. Прогресивні ідеї молоді сприяють розвитку туристичного потенціалу Харківщини, відзначив начальник управління культури і туризму Харківської облдержадміністрації Олег Яцина. Він передав привітання учасникам від очільниці області Юлії Світличної. Я від імені голови адміністрації Юрія Світличної для України культури хотів би всім подякувати, хто підключиться до цієї важливої справи, побажати і в подальшому плідні роботи на цій небі, тому що туризм – це сфера безмежна. Тут дуже багато можливостей для творчості. Конкурс тривав протягом 3 місяців та складався з 3 етапів. На першому студенти повинні були представити на суд журі власні розробки, нові екскурсії. У другому турі учасники мали продемонструвати відеоролики, у яких вони презентують власні екскурсії. І нарешті, на третьому етапі кращі учасники мали провести власну екскурсію. Основні критерії були, щоб це була екскурсія. Вона могла бути або тематичною, або оглядовою. Тут ми не обмежували, але була основна ідея, щоб це було цікаво, доступно, креативно, щоб якщо це тема, то вона повинна бути розкритою. Звичайно, звертали увагу на інноваційні технології, на квести, на використання театралізації, тобто інноваційні форми і методи, які можуть наразі використовуватися саме під час екскурсійного супровіду. Компетентному журі, до складу якого війшли як теоретики, так і практики туристичної галузі, було складно визначити переможців, оскільки на конкурс були подані цікаві роботи, розповіли у оргкомітеті. Ми маємо на сьогодні результат, дуже цікаві такі екскурсії, які плануємо, що будуть наші студенти, за ними збережеться авторство, по-перше, по-друге, вони їх можуть уже втілювати в практичну діяльність. Досить такі креативні. На переможців конкурсу очікували подарунки, а у планах організаторів – зробити цей конкурс на Харківщині традиційним. Ірина Дергусова, Іван Сіріков, «Вечірні новини».